До 20 вересня набув чинності закон, за яким збільшили розмір мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму в Україні. Відповідно, змінюється розмір відрахувань єдиного соціального внеску. Детальніше – в наступному сюжеті. В зв'язку із зміною розміру мінімальної зарплати змінився і розмір соціального внеску, встановленого законом. З 1 вересня цього року розмір мінімальної заробітної плати збільшено з 1218 гривень до 1378 гривень. В зв'язку з цим змінено і розмір мінімального страхового внеску для фізичних осіб-підприємців та осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Відтепер цей розмір становитиме 478 гривень замість 422 гривень 65 копійок. Зазначені зміни вплинули на визначення максимального розміру бази нарахування єдиного соціального внеску, який дорівнює 17 розмірам прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Також з 1 вересня збільшили розмір прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. Відтепер він становить 1378 гривень. Максимальний розмір такого бази нарахування єдиного соціального внеску становить 23 426 гривень. Слід зазначити, що зазначені зміни не вплинули на розмір та межу застосування соціальної пільги, а також на ставки єдиного податку для спрощенців першої та другої групи, оскільки ці показники прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена на 1 січня поточного року.